Але зірок знаходиться на вулиці Сагайдачного. До сьогодні тут було 22 бронзові зірки. Першою відкрили зірку, присвячену 30-річчю Тернопільського товариства «Вертеп». Право відкрити її надали ініціатору заснування алеї зірок, міському голові Тернополя Сергію Надолу, політв'язню Ігорю Олещуку, членам «Вертепу» Тарасу Гребеняку та Наталі Гавдиді. Громадськість співає зараз і колядки, які товариство відроджувало, збираючи по віддалених селах, що в Тернополі використовується весільний обряд, який відновило фактично наше товариство, що члени товариства вже більше 20 років співають в катедрі, як церковний хор. На відкриття зірки телеведучому з Тернополя Ігорю Пелиху приїхали його доньки Соломія та Юстина. Я думаю, він би сів десь біля зірки і почав грати на гітарі. Але я пам'ятаю, що він був дуже веселим. Він багато грав на гітарці, ми там підспівували десь на Новий рік. Збиралася така величезна компанія, всі сиділи, слухали, щось співали. Третю іменну зірку директора народної хорової капели «Зоринка» Ізидора Доскоча відкрила його дружина Анжела Доскоч, яка нині керує цим колективом. Ізидор, направду, зробив дуже багато для міста, виховуючи таких зоренят. Тому пам'ять його заслуговує на таке. Біля зірки багаторазовому чемпіону України, Європи та світу Андрію Пушкарю облаштували усі його нагороди та кубки. Йому дуже важливо було визнання і важливо було прижиттєве визнання. Мені жаль, що він зараз цього не бачить. Дуже шкода, справді. Для мене це дуже сумна подія. Начальник управління культури Тернопільської міськради Олександр Смик розповів, імена нових зірок затвердили на засіданні виконкому Тернопільської міськради 31 липня цього року. Всі листи спочатку подаються, потім розглядаються громадськими організаціями, потім приймається рішення виконкому, і тоді вже приймається виготовлення зірки. Це ціла процедура, яка йде протягом року. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.